Вітаю вас, дорогі браті і сестри, друзі, глядачі нашого передачі «Від Бога». Ми дуже раді, що сьогодні є з нами. Сьогодні субота, день прекрасний, сонечко. Наші пенсіонери нас ждуть, не можуть дождатися, і ми готуємося йти к ним. Напоминаю, що сьогодні нас благословляє сім'я Олійник, штат Флорида, город Джексонвилл. Пастором церкви є Богдан Бондаренко. Ми дякуємо, брат Юра, за тебе, за твою сім'ю, яка нас підтримує вже роки. Хай Бог благословить. Також ми дякуємо наших друзів-пасочників Андрія Ніколаєвича, Ірина Борисовна. Дякую вам за ваше добре серце. Хай Бог вас благословить і вас застоліться. Благодаря вам, друзі. Сьогодні люди отримують хліб і булочку. Це велика підтримка для них. Коли люди отримують мізерну зарплату і пенсію, це дуже велика підтримка. Я сьогодні, мені допомагає Тетяна Євгенівна, от я їй сьогодні говорив, що вчора дивився Дубаї, казалось би, що там Дубай, але Дубай люди отримують мінімальну зарплату 10 тисяч доларів, мінімум, як на роботу встроїли. На пенсію, а не коли доходить 100 тисяч, ну, ви знаєте, міри різні, мірки різні, ну, поэтому будемо довольствуватися тим, що у нас є. У нас ще не Дубай, но стремимся, щоб нам теж було хорошо. Наразі ми їдемо, друзі, йдемо до наших пенсіонерів, побачимо, що там. Наші друзі готові. Машин дуже багато. Поки об'їжджаєш, це дуже багато часу уходить. Так що вперед, ми поїхали. Пенсіонери, ну небагато, небагато. Дуже мало. Небагато, прийдеться їхати на базар і роздавати далі там. Що-то наші пенсіонери, може, вони теж вже наїлися. От одна йде, доганяє, мабуть, стаю. Наші пенсіонери скромно стоять, ждуть. Чудовище, як бідний родственник дивиться. Живає, видно. Так, дивимося. Так, закриваємо окна все серцями. На себе. О. Я не можу хочеться. Все, друзі, йдемо до людей. Йдемо до людей, побачимо, що люди скажуть нам. Так. Слава Богу. Слава Богу, щось у вас маловато. Так заходили. Так. Добрий день, слава Богу, але хороший ціньок. Я не знаю, чи там знайдете ціни там. Там не знаю, на базарі. Там говорить, тюлі продають, носки продають там. Ну зайнято. Нічого, будете покупати потихоньку. Зайнято. Значить, є пропозиція, друзі, следующій неділі збиратися там, де ми коли збиралися. Це що? На следующу п'ятницю. Біля базарчика. Там гаранчик. На, де ми раніше були, там удобно, сразу зупинка і рядом, а там і люди, якщо вас не вистачає, то ми добираємо оттуда. Хорошо, добре. Так хорошо, холодочок переносите. Там нема де стати. Там... Є. Ну, ви дивіться, як бісте, я хочу, щоб вам було добре. Якщо тут, то тут. Тут добре, ми хочемо тут. Все візитні, що тут.
Ну, значит, ми не другий раз приведемо більше пенсіонерів. Ну, давайте, давайте. Ми раді. Бо якщо ні, то ми поїдемо, то будемо разового часу. Нічого. Якщо вам тут краще, значить краще. Хорошо. Напоминаю, друзі, що сьогодні субота. П'ятниця сьогодні. А вже п'ятниця. Спішіть. Да, сьогодні п'ятниця, оказывается. Ну, як я по-старому, раніше ми по суботам роздавали. Сьогодні п'ятниця, це говорить о том, що сім'я Олейник, це сестра Юра і семеро дітей. Семеро, правильно кажу? П'ятеро хлопців і двоє дівчат. Сім хлопців, бачите, звеща я не засчитаю. Дев'ятеро. Благодаря цих людей ми сьогодні з вами маємо таку бесіду. Також ми дякуємо кому ще? Ступницькі. Ще? Пасічники. Пасічники. Ступницькі і пасічники. Валерій Ніколаївич, Ірину Борисовну за смачний хліб і особливо за булочки, які вони нам дають безкоштовно. От якщо б знайдемо таких людей, щоб давали і понеділок безкоштовний, і вторник, і середа, і четвер, і п'ятниця, і суботу. Ну хай неділю вже ми самі купимо, ладно. Ми і так неділю покупаємо самі булочки, ну. Ну чого, і так дякуємо, що є такі люди, які нас підтримують. І вам дякуємо за ваш труд. Ну, моє труд це такий, це маленький. А якби не було цих людей, які фінансують, то що я б міг робити? Хорошо, друзі, добре, ми зараз помолимося, попросимо Боже благословення для цих людей, для нас всіх, для вас, щоб Бог благословив. Бачу, ви вже одягли, вам холодно вже, так? Да? Це не є це. Це Іван Герасимович зараз. А, ні, я маю на увазі, бо я роздавав таку, але не така. Ні, це друга. Хорошо, добре. Куди, бачите, вам тут вже холодно. 87 років вже. Бабушки? Дедушки. А, дедушки 87. Ну, слава Богу. Хорошо, друзі, добре. Ми звертаємося до нашого Бога. Творець неба і землі, ми сердечно благодаримо Тебе, Господи, що даєш нам життя, можливості прийти перед цим Твоїм, Господи, стояти, Боже, слухати Слово Твоє, Боже. Дякуємо за наших друзей, наших спонсорів, олейників, пасічників, щупницьких. Благодарю, що Ти розполагаєш їхнє серце, що вони, Господи, жертвують, Господи, і наші друзі отримують хліб і булочки, Боже. Благослови їхні дома, благослови. Також дякуємо моїх помощників, Тамарі Степановну, Тетяну Євгенівну, Господь, за цей день, що вони сьогодні готові підтримати, підтримувати наше служіння Церкві Відвага Божа. Дякую Тебе. Благослови нас, Господи. Благослови цю роздачу і розпусти нас миром Твоїм, Боже, що не вися в тому. По все приміщені подяку, Отець і Дух Святой. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава. Хорошо, друзі, ми будемо починати. Тільки дівчина, я щось не пам'ятаю, чого ви так спиною стоїте? Тутує. Де там ви? Бо якщо спиною стоїте до нас, то не дує? Ясно, старайтесь, щоб лицом, тому що я же к вам спиною не стою. Так, добре, друзі, ми переходимо до роздачі хліба, є білі сири, булочки. Так що підходите, здаєте жетончики. Некоторі люди питають, що за жетони. Жетони для порядку. Люди приходять, беруть жетони, ставлять чергу. Коли є жетони, це говорить о тому, що є хліб. Якщо немає жетонів, ну, сорі, може не хватить хліба. От такі діла, друзі. Так что мы благодарим за каждого, друзья, которые здесь, которые с нами, которые приходят, которые дивятся, которые
участвует. Я напоминаю вам, друзья, что если не подписаны, подписывайтесь, чтобы вы знали больше информации. Недавно у нас было водное крещение. Мы дякуем Богу, что Господь спас одну душу. Это служение церкви Відвага. Так, пенсионеры идут, тут нема даже покликать, а начал, поедем туда, на базарчику, там богато есть людей, которые, даже те сами продавцы, это же не их, они наемники, работают им так само. Так что, друзья, у нас идет раздача хлеба пенсионерам, хай вас Бог благословит. Сегодня с нами бачу Алекс Мельничук. Вітаю тебе, брате. Не знаю, это той Алекс, которого я знаю или нет, но как в любом случае приятно. Хай Бог благословит. На здоровье, хай вас Бог благословит. Напоминаю, что это акция благодарения фонда Відвага, раздели хлеб. Раздача хлеба пенсионерам. И дякуючи Богу, приходят у нас эти три точки, где люди приходят и отримают свой хлеб. Раньше приходили люди где за угодно, брали несколько трех точках, из трех точек не уходили. Но теперь, слава Богу, уже каждый отримает с одной точки, чтобы было честно и справедливо. А нам хочется, чтобы все люди отримали хлеба. Ну что, друзья, добре. Вот уже все, мы можем ехать туда, поэтому наша прямая трансляция может быть закончена. Еще раз дякую всем вам, друзья. Хай вас Бог благословит. Это была передача «Відвага». Я был с вами Санов Гусян и Татьяна Долженкова. Да поможет всем вам Бог. Так, будь ласка, еще пару-три человека и мы идем. Так, пенсионеры отримают бескоштовный хлеб. Вы взяли хлеб? Хлеб брали? Берите. Бескоштовный хлеб. Від благодарения фонда «Відвага». Напомню, друзья, что нас сегодня благословил семья Олейник из Флориды, с Флориды, это брат Юра, сестра Ира и их великая семья. Также нас благословила семья пасечников, это Андрей Николаевич и Ирина Борисовна. Я дякую этим предпринимцам, которые нас благословляют, не жалея средств. Может, кому кажется мало-много, мне достаточно, дякую. А? Так, кто-то сумку оставил? Не оставляйте, не соблазняйте людей. Так, ну что, добре. И Ступницкий брат Семен, сестра Тамара из Ванкувера, штат Вашингтон. Нема что выпробовать. Так что на чем мы заканчиваем? Будьте крепки. Да поможет всем вам Бог.